Гірські хребти, перевали, водоспади. Природа Західної України вабить туристів у будь-яку пору. Та кожен мандрівник знає, левову частку подорожі він витратить на дорогу. Однак у найближчому майбутньому ця проблема буде вирішена. Мале Карпатське коло – проект, який має на меті однією короткою дорогою об'єднати Івано-Франківщину, Львівщину та Закарпаття. Тож кожен турист, який приїде на Західну Україну, зможе помилуватися принадами кожної області, не втрачаючи часу та мандруючи при цьому якісними європейськими автошляхами. Ідея об'єднати три області виникла ще у 2019-му, однак зараз проект вже отримав зелене світло. Цей проект передбачає будівництво доріг з сторони Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської областей. В кожній з областей в частині доріг в зоні відповідальності області готується проектно-кошторисна документація, розробляється проект і відповідно робляться дороги, щоб об'єднати з сторони Івано-Франківської, Львівської, Закарпатської області. Кожна зі своєї сторони робить свою частинку дороги. Ми повинні створити для наших відвідувачів, для наших туристів, для громадян, які проживають на території Закарпатської області, максимально комфортні умови доїзду в інші території, на території інших областей, визначні пам'ятки архітектури, історичні, культурна спадщина, гарні краєвиди, природа, готелі, ресторани, ну і, звісно, гірськолижні курорти. Карпатське коло об'єднає курорти та туристичні центри – Славське, Рожанку, Сколи та Плай на Львівщині, Вигоду, Вишки, Буковель на Івано-Франківщині та Іски, Сеневир, Міжгір'я та Пилипець на Закарпатті. Загальна протяжність доріг, які увійдуть у Карпатське коло, майже 300 кілометрів. В рамках проєкту планують як будівництво нових доріг, так і реконструкцію вже існуючих. Червоним у нас виділено, де у нас ці дві частинки дороги, які нам потрібно з'єднати. Зверху ось у нас Славське, це у нас Львівська область. Тут ми бачимо вже з правої сторони у нас Івано-Франківська. От у нас є виїзд на праву сторону. Тобто саме по собі мале Карпатське коло, ось воно визначається. І вниз ми бачимо виїзд на Хуський район. І туди дорогу ми плануємо ту, яку вже ми дали пропозицію приєднати до цього проєкту, велике будівництво, щоб з'єднати з пунктом пропуску на кордоні з Румунією, для того, щоб можна було виїжджати на це Карпатське коло. Безпосередньо дотична до проекту Пилипецька громада. Відпочивальники їдуть на полонину Боржава, кататись на лижах, літати на парапланах та просто відпочивати в зелених садибах. Потік туристів тут значно збільшився після відновлення дороги сполученням Нижні Ворота Міжгір'я. До слова, цей автошлях також стане частиною Карпатського кола. Я дуже надіюся, що цей проект «Мале Карпатське коло» буде реалізований. Думаю, багато інвесторів з'явиться нових, потік туристів збільшиться, як в нашій громаді, так і у всіх громадах, дотичних до Малого Карпатського кола. Однак частина сіл не мають можливості для розвитку через занедбану інфраструктуру. Перспективні, але поки що важкодоступні. Села Нижні та Верхній Студенний мають великий потенціал для розвитку. Це і мінеральні джерела, і гірськолижні спуски, і унікальна природа. Однак, щоб відкрити цей потенціал, першочергове завдання – збудувати тут якісний автошлях. 10,5 кілометрів по бездоріжжю – саме така протяжність двох сіл Нижній та Верхній Студенний. Автошлях тут не ремонтували роками. Як наслідок, замість покриття – суцільні ями. Проблема села в першу чергу полягає в тому, що воно є тупікове, тобто воно є непроїзне. Якщо людина подолала 10 кілометрів бездоріжжя, то на обратному шляху в неї варіантів нема, як вернутися цією самою дорогою. Каталізатором позитивних змін в цих населених пунктах може стати проект «Мале Карпатське коло». Тут об'єднають однією короткою дорогою Львівщину і Закарпаття. Проект «Малого Карпатського кільця» – це є нова можливість для села в цілому і для розвитку Пилипецької громади, як би сказати, у туристичному напрямку, тому що там, де є дорога, є розвиток, залишаються молоді сім'ї. Місцеві вважають, проєкт дасть можливість для розвитку в першу чергу туризму в цих двох населених пунктах. Це кислород для нашого краю, якщо це уцілити у життя. Я думаю, найкращий розвиток для нашого села – це туризм. Він за собою потягне і тваринництво, і вівчарство, і бджолярство, і рильництво. Все буде у купу, тому що треба кормити народ, відповідно, і робоча сила, робочі місця. Думаю, що цей проект, що вже презентується, що він буде в дійсності,
Карпатське кільце, я так розумію, що буде сюди. Цим людям би дало, як то кажуть, ну, життя, бо вони тут життя, їм не дати два місяці пенсії, вони життя не мають. А була б дорога, був б туризм, було б розвиток. Нова дорога буде пролягати через гори. Це дасть можливість туристам не робити зайве коло в більш як сотню кілометрів і економити кілька годин шляху, щоб дістатись з однієї області до іншої. Протилежна сторона, якою найкращим варіантом би для нас було і оптимальнішим варіантом для студенту, якщо б прийшло Карпатське кільце саме по тій локації. Тому що це дасть великий поштовх розвитку верхньому студенному. Більш можна буде використати той потенціал, який є невикористаний, це і мінеральне джерело, і доступ до залізничного сполучення. Проєкт наразі на стадії розробки. Однак усі сторони, як місцеві громади, так і адміністрації, зацікавлені у його реалізації. А це значить, що у найближчому майбутньому три області з'єднають нові європейські автошляхи.